Це геймпад GameSear Cyclone 2 чи Cyclone 2. На донглі, в ньому є Bluetooth, ну на донглі, звісно, ліпше, бо там 1000 МГц чи 1000 Гц семплінг рейт, він частота опросу самого геймпаду, і це дуже-дуже класно, дуже круто. І геймпад дійсно прикольний, тут курки з датчиками холу, вони перемикаємо, є додаткові пелюстки, є підтримка док-станції, і ну дійсно класний геймпад. І оці аналогові стіки там запатентовані, хоча вони не з хол-ефектом, але вони там просто можна порівняти навіть з ним. Вони там теж цікаві, класні. Ми зараз про це поговоримо. Але я відразу кажу класний геймпад, але в мене є питання до компанії GameSear. GameSear, якого хріна? Якого нафіг хріна ви пішли кудись не туди? Ми що тут бачимо? Ми тут бачимо Cyclone 2, так? Бачимо до нього донгл, да? Я користуюсь сам особисто, бо це я собі не залишу, його продам. Мені він сподобався, але в мене ліпше є. Є GameSear Tarantula, і це прям, покажи ці кнопки. Тут одні кнопки, тільки чого варті, Оп! І вони кастомізуються, змінюють своє положення, все класно. GameSear Tarantula, він також на оцьому, скажімо так, на оцьому донглі. І тут він кастомізація повна, ambient ефекти. Куди засунути вам оцей донгл, щоб його не втратити? Бо в мене є ще один улюблений старий геймпад. Це G4 Advance, який я беру у дорогу. В ньому є вбудована скоба, бо тут є підтримка скоби. Скоба де? Навіть у продажу немає. Універсальну купувати? Далі. Скоба. І знаєте, що тут є? Просто є отвір, куди можна засунути його оцей USB-донгл. Вибачте. GameSear, як так можна? Чому воно ж у вас вже було? Ладно. Зробили, то й зробили, приходиться отак возити у якомусь мішочку. Давайте Тарантулу відкладемо, хоча посилання закину опис під цим відео, як і на Cyclone. Cyclone 2 – це Xbox-подібний геймпад, і якщо ви там розмістите їх поруч, то дуже-дуже важко знайти якісь відмінності. Навіть тиснення самих кнопок і кут тиснення, так, зроблені максимально ідентично для того, щоб люди, які полюбляють Xbox геймпади, вони розуміли, що вони мають річ в руках. І на дотик просто практично те саме. Таке ж саме якісне, і так само керується, так само натискається, тут класні свічі. І так само класно грати. І при тому, що це універсальний геймпад. І для Nintendo Switch, і для персонального комп'ютеру, для Xbox чи для Steam. Повна сумісність. Для Android TV приставок, для Android смартфонів, для Android планшетів, навіть для Apple. І все це класно. Немає підтримки, звісно, PlayStation 5, немає підтримки Xbox Series X і S, але цей геймпад універсальний. Він навіть з гіроскопами і асинхронними двигунами, які дають вібрацію. Тут асинхронна вібрація. І ось цей геймпад мені дуже сподобався за його ціну. Так, якщо маєте грошей, то, звісно, на Тарантулу ліпше глянути, більше кастомізації. І от саме із-за кастомізації, коли я кажу слово кастомізація, воно тут саме має важливе значення. Бо тут є додаток, у якому ви можете керувати мертвими зонами, ви можете їх до нуля звести, ви можете робити базові мертві зони відсотково, верхні мертві зони, ви можете навіть тут зробити мишу, ви можете ремапити кнопки. Коротше, там додаток просто суперовий. Що ми зараз зробимо? Розпакуємо, подивимося, скільки коштує, що заявляє виробник. Трішечки потестуємо, подивимось функціонал і зробимо висновки. Підписуємось, натискаємо дзвоник, переходимо на каналі Технозон Україна. GameSear Cyclone 2. Мультиплатформений, бездротовий. Давайте так. Тут вони заявляють, знаєте, що вони заявляють? Що тут в нас... хол-ефект тут і на курках також. Не знаю, щось стосовно свічів пишуть, але зараз це ми подивимось саме конкретно на хайлайтах самого виробника. Давай відкривати вже. Перероблені матеріали. Вже дуже модно стало. А я зачепив, він увімкнувся, так? Прикольно. Дріт. Звичайний Type-C на Type-A. Гарний. Звичайно гарний. Давай так. Так. Є в нас донгл.
Можна без донгла, можна з донглом. Ну, інструкція нас не дуже цікавить. GameSear наліпки. Ну, це стандартно від GameSear. Давайте. Опа! Він не молочно-білий, як я розраховував, він прозорий. Дивись. Він прозорий. Відразу бачимо імерсивні асинхронні вібромотори. Позаду лепестки, пелюстки додаткові, бач? L4, R4. І тепер він з дуже прикольного пластику. Він сам по собі шероховатий, але тут є тиснення таке, що він зовсім не ковзе. Зовсім. Він класно відчувається у руці. Тепер далі. Це в нас Xbox Style, скажімо так. Бачите, тут в нас курки, але якщо перемкнути ці курки з датчиком хола, то буде свіч. Чуєш? Він навіть клацає. А якщо перемикаємо сюди, то він натискається як курочок. Це звичайні свічі. В нас є кріплення під скобу, але скоби немає, і додатково потрібно докупати USB-шка. І є навіть під стенд зарядний. Є ось такі конекти і 3,5 вихід. Дуже цікаво, під навушники, мабуть. Хрестовина також, в принципі, звичайнісінька, але дуже цікаво, що вони пишуть стосовно свічів. До речі, тут ще підсвітлення є, але ми поки що його не бачимо, коли під'єднаємо, можливо, щось буде. Ну, макроси, звісно, також є. Давайте так, переходимо і будемо тестувати. А знаєте, що я зараз роблю? Я граю у Tomb Raider. Так, Tomb Raider, і це перевірка сумісності, знаєте з чим? Ви думаєте, сумісність там з якимось там з Tomb Raider? Ні. Це перевірка сумісності геймпаду, бо його там сенсивності, ми зараз це перевіримо у іншому місці. Це в нас конкретно GeForce Now на Android TV Box. Тобто цей геймпад з самого початку ми перевірили на сумісність із сервісом, для якого, в принципі, зазвичай купують там геймпади, ті, що ми там, наприклад, показуємо для Android TV Box. Люди просто грають у GeForce Now на TV Box'ах. Ось, будь ласка. Як ми бачимо, в нас тут є, в принципі, набір іграшок, і це Steam на самому TV-боксі, тут якби все сумісно. Тому ми вимикаємо GeForce Now, ми повернемось ще до TV-боксу, бо тут є класний тест, а переходимо з вами на персональний комп'ютер. І саме на персональному комп'ютері ми бачимо, що ціна на нього зараз $40, вона ще й дешевша, бо ми розмістили промокод для купівлі на Аліекспресі і, звісно ж, посилання на перевіреного продавця у опису під цим відео. Є він зі стендом для зарядки, є без стенду, і тут вони навіть пишуть, що тут з хол-ефектом тригери і якісь дуже прикольні оці штуки. Ну, я вам казав що на розпаковці, що зараз подивимось саме, що заявляє виробник. А давайте подивимось основні хайлайти. Ну, мульті в нас сумісність, персональний комп'ютер, Switch, iOS, Android, 1000 Гц час, ну, це частота опиту, в принципі, вона регулюємо. Ось, стосовно цих стіків, як вони пишуть, GameSear Mach-Res TMR Sticks, 12-бітні, 1000 Гц опит, 5 опитування 1000 Гц частота, 5 мільйонів натискань, це в нас саме довговічність. І в нас, знаєте що, 4096 – це градації, це саме, знаєте, роздільна здатність градуйована, ось так вона називається, в принципі. Але це не хол-ефект, вони його порівнюють, як для хол-ефекту, але це в них якісь TMR-стіки. Ну, напишіть, якщо знає, хто, що таке TMR. А ось хол-ефект в нас конкретно на цих, ось бачите, на цих от штукенціях, які називаються курки. Ладно, зараз ми їх потестуємо, подивимося, що додаток може. Ну, це ми вже бачили перемикання на мікросвічі. Motion Control, та тут у нас є гіроскоп. В принципі, для Nintendo Switch підходить цей гіроскоп і для тих додатків, які підтримують тих іграшок. Реалістичні, імерсивні асинхронні мотори, і є тут, в принципі, бачите, індикація, там підсвітлення і програма кастомізації. А от стосовно програми кастомізації, зараз ми подивимось. 860 мАh батарейка, це дуже прикольно для геймпаду. Хоча вони не пишуть, наскільки вистачає, але повірте, не менш ніж 12-16 годин повинно вистачати. Більш тут нічого не пишуть. Коротше, посилання у опису під цим відео, а давайте запустимо його для комп'ютеру і подивимось на тестах.
Так, увімкнули. GameSeer. О! Його відразу задетектило. І ось тут вже в нас пішли дуже круті моменти. Є 4 профілі. 4 профілі перемикаються кнопкою M плюс оцим правим. А от, бачите, ми їх перемикаємо. Плюс правим стіком. Вони перемикаються добре. Вогники – це оформлення. Воно щось там перемикає на різні. Я вам зараз показую вставочку. У темряві це більш буде прикольно виглядати. І навіть яскравість тут регулюється і швидкість. А тепер далі доходимо до стіків. По стіках це прикол. По стіках ми можемо, по-перше, ми бачимо тут тестову таку штуку, і ми бачимо, що в нас немає нульові зараз дед-зони. Тобто це мертва зона. Ви можете її змінювати, ви можете ініціювати, ви можете поставити, наприклад, мертву зону, яка буде стартувати там, з 17%, з 50% до 91%. От бачите, воно відразу стартує з 91%, коли ви з переміщення, 91% переміщення. Коротше, це дуже прикольно. Є в нас антидед-зони і є, знаєте, що, в нас зараз кругове переміщення, бачите, а можемо поставити отакий RAW, як вони пишуть, таке напівквадратне. Тепер Advanced Mapping. Що це означає? Що ми можемо тут поставити, наприклад, зробити цей стік правим, можемо зробити його депадом, тобто цей стік буде депадом, а можемо зробити мишкою. Звичайною мишею, при тому, що ми можемо на цьому стику робити інверсію по вертикалі, по горизонталі, тобто так воно зараз інверсовано, і також можемо регулювати дед-зону для мейпінгу. Прикольно. Для правого стіку такі самі моменти, ми можемо робити все так, як і на лівому. Є керування motion, це прицілюванням, при тому, що ми можемо обирати варіанти, як їм переміщати цей геймпад для того, щоб прицілюватись нормально. Керування тригерами. Також можемо виставляти dead zone, тобто ми можемо для кожного з тригерів мертву зону ставити, з якою буде ініціалізація. Також є керування антидедзоном, є адаптивний режим і є фіксований. Наприклад, зафіксили у вас від 0 до 100, і ви можете ставити від якого до якого буде проходити у вас, наприклад, спрацьовування. Це стосовно правого і лівого тригера. Вібрації також ви можете, вони різні. Прикол. Керування саме цими вогниками і, в принципі, що? І є апдейти. Можемо апдейтити, я його тільки оновлював, і, в принципі, все. Дуже класна тема, ще й кнопки можна ремапити, це також тут дозволяється. Можемо змінювати тут не Y, X, B, A, а, наприклад, A, B, там, X, Y. Тобто можемо робити будь-які, скажімо так, ремапінги. При тому, що, давайте потестуємо, хтось звик до такого моменту, усі кнопки працюючі дійсно з нульовими мертвими зонами, дивіться, з 0% дуже повільно пішло, ніякої ініціалізації на 10%, все ідеально працююче. Тобто це класно працюючий геймпад. Увімкнула. Тепер давайте... тут же ж бачите, що ще report rate можна змінювати 250, 500 і 1000 Гц, але він працює лише на комп'ютерах, коли ти під'єднуєш до Android, він сам там фізично щось не може в мене більш ніж 250 Гц. Тут все працює добре. Давайте спробуємо з вами, окрім цього тесту, наприклад, для того, щоб оцінити реальні умови використання, я використовую там дві іграшки. Одну – це тайтл саме з PlayStation, це Horizon Forbidden West. Дуже класна гра, я пройшов повністю на PlayStation 5, і в мене дійсно складається враження, начебто я з цим геймпадом граю нативно на PlayStation. Тобто я не відчуваю, що там є якісь відмінності у, наприклад, у керуванні. Якщо ви хочете, ви можете змінити сенсивність, ви можете змінити мертві зони. А наступна гра, на якій я зазвичай тестую ці іграшки, ці геймпади, це Tomb Raider старий. Тут в мене питань зовсім немає.
Бо саме на цьому Tomb Raider одне з самих просто фіговіших, саме складних систем вицілювання. Воно дуже сенсивне, і це вицілювання з луку, не з, наприклад, не з якогось там автомату, у якого там є розброс, і ти там щось тут коригувати, ну, не можеш розуміти, як працює саме геймпад. Тут саме дуже точне відцілювання, дуже потрібно саме для цього луку, для цих луків. І це ось саме класна перевірка геймпаду. Так, поїхали. Ну, ой, слухайте, прикольно як. А ну давайте лампу. Є. А ну, система корекції. Мені, ну, зараз на квадратах спробуємо. Там є одна сцена, я завжди її там використовую. Система корекції на квадратах. Я там помилки рахую. Ну, йдемо далі. Так, давайте тихесенько проходимо. Зараз тут стоїть. Тух! Куди? На! Ану, зняв? Тут інші є ще. А, він збоку також. Що, вцілів щось? Та ладно, ти що, вцілів? Та ні, тобі добили. На! Слухайте, ну, я вам скажу, це дуже-дуже непогано. Куди ти побіжав? На тобі. Все, склали його. Так, тепер на квадратах. Давайте на квадратах. Тут є одні квадрати, яких я рахую помилочки на перецілюванні луку. З луком. Ну, я вам скажу, це дуже-дуже прикольно. Я, чесно вам скажу, я бачу різницю між Hall-ефектом і цим геймпадом, але настільки несуттєво, що я б сказав, що я б їх дійсно порівнював би. Бо, я ж кажу, коли ти стріляєш з автоматом там в грі в якійсь, то там є розброс, звісно. А тут, я вам скажу, дуже прикольно цілитись. Мені сподобалось, мені дійсно сподобалось. Ладно, пішли далі. Так, повернулися на Android TV. Давайте тут зробимо кілька тестів. Ну і пограємо, сумісність таку собі. Перевіримо, є такий класний додаток Game Controller Tester. Він дійсно класний. І тут прикол у чому, що він детектиться як PlayStation 4 геймпад, зараз він під'єднається. PlayStation 4 контролер. Дійсно, усі кнопки, давайте всі перевіримо, усі спрацьовують. Навіть оці кнопки, бачите, вони детектяться, як начебто натискається на сенсорні панельки. І саме за допомогою цього ефекту вони емулювали, за допомогою типу PlayStation 4. До речі, у експерт-режимі там трохи цікавіше, там видно, як вони називаються, як вони натискаються. Давайте. Ага, це floating, ні, це у нас... Давайте, PS4 контролер. Там ось натискаються оці тригери. Бачимо, так? Все. Прям з нуля йде. Все ідеально. Ну, давайте. Тепер давайте спробуємо Dead Zone. Ну, на Android давайте Circularity в нас по помилки не більше, ніж 0,8% для кожного зі стіків. Розрахунок мертвих зон потрібно зробити. О, почитав? Подивились? %, 0,55%. До речі, в Android ви бачите 2,30. Менше, ніж 3% похибка на мертві зони. Це дуже-дуже прикольно. Ну, давайте спробуємо пограти. Така собі іграшка. Ну, слухайте, дійсно класний геймпад. Класний геймпад. Ну, тест він проходить спокійнесенько. При певному налаштуванні він буде класно працювати. Давайте у дві якихось іграшок. Блін, я вже почав заговорюватись. Subdivision
Infinity. Якщо ви на Android не грали оцю прекрасну космічну стрілялку, ви не грали не у що. Давайте. Поїхали. Так. Тут саме класно оцінювати також прицілювання, як і на персональному комп'ютері. Ну, давайте спробуємо. Бо тут такі собі нахабні пірати. Ну, давай. Так, один є. Дуже м'якеньке керування. Давай. Ну, дедзони під це потрібно коригувати. Під такі іграшки, під такий тип іграшок. Добре, що є додаток для коригування таких справ. Ну, та ні, слухайте. Класно грати. Класно дійсно грати. Де там ще один? Дрон. А ну йди сюди. Ще один є. Дуже-дуже швидесенько ми з ними розібралися. Ну, є. Будь ласочка, дивіться. Все ідеально. Ну, давайте так. Є геймпади набагато цікавіші, але за зовсім інші гроші. Наприклад, той самий Vader, так, останній, він же ж коштує більше $100. Ну, давайте ще одного іграшку, якусь Raptide GP. Raptide GP. Тут більш важливо для Android, саме для Android TV платформи, тут більш важливі, скажімо так, важлива сумісність. Якщо ви граєте на смартфоні, там для стрілялок, якихось для емуляцій, там теж важливо і коригування мертвих зон, і чутливість, і можливість нормального прицілювання. Але я можу підтвердити, що це все цей геймпад може. Я відразу роблю тут висновки. Мені дуже він сподобався за його ціну. Це один з таких прикольних, цікавих варіантів у плані того, що дуже широкі можливості кастомізації, налаштування, є класний дизайн з підсвітленням, коригування мертвих зон. Так, є оці курки з датчиком, з ефектом хола, як вони називають. І, в принципі, не знаю, наскільки оці їх як вони їх назвали? Мах-стіки, так, геймсіровські, наскільки вони витримають 5 мільйонів таких от там моментів натискання у сторону, але стіки дійсно прикольні. І от що за такі гроші можна ще купити? Я рекомендую. Це дійсно класний геймпад з нормальною реалізацією. Але із мінусів скажу лише те, що не можна нікуди сховати цей USB-донгл, і це прикро, бо можна втратити десь. В іншому всьому, мої рекомендації є. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.